так вот Марси тут спать в коробке и играет за бараками. Хочу камеру забрать. Це він так і грається. Він не по-настоящему кусається. Він просто грається так, кусається, ну, не сильно. І навіть почти когти не випускає. Він вже важить 5,5 кілограм. Він вже такий великий виріс. І вже почти рік живе. Так от Марсик гуляється. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока.